До медичної субвенції виділяються кошти з місцевого бюджету, що на сьогоднішній день дозволено бюджетним законодавством. Якщо, для прикладу, у минулому році із бюджетів районів обласного додатково у бюджет охорони здоров'я було виділено 164,5 мільйонів. Згідно оперативної інформації, де згідно бюджетів, які дали райони, райони дали і обласний бюджет, додатково це є оперативна інформація, 72,3 мільйона з місцевих бюджетів. І всього на 16 рік за загальним фондом бюджету передбачено 1 мільярд 635,9 мільйонів, що на 76,4 мільйони менше, ніж у минулому році.